Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні Російська Федерація знову свідомо і цинічно продовжує світову продовольчу кризу. Саме для цього вона зірвала зернову ініціативу, знищує наші склади і елеватори, портову інфраструктуру. І одночасно нахабно краде українське зерно з тимчасово окупованих територій. Це виклик не лише для України, але й для цілого світу. Завдяки самовідданості українських аграріїв ми збираємо другий урожай воєнного часу. Наразі аграрії вже намолотили майже 16,6 мільйонів тонн зерна, найбільше в Миколаївській та Одеській областях. За цими цифрами, в мільйони тонн зерна стоїть щоденна важка праця десятків тисяч людей, які часто ризикують своїм життям. Завдяки цій роботі та синергії між бізнесом і державою ми вже чітко розуміємо, що продовольства вистачить і для внутрішніх потреб України, і на експорт. Україна і надалі буде одним із ключових гарантів глобальної продовольчої безпеки. У цьому розраховуємо на солідарність наших партнерів. По-перше, нам потрібно більше протиповітряної оборони, щоб краще прикрити наші порти, а особливо Дунайський портовий кластер. По-друге, нам потрібні стійкі сухопутні логістичні шляхи з високою пропускною здатністю. Кожна експортована тонна зерна робить сильнішою Україну та вільнішим світ. Сьогодні уряд робить важливий крок для розбудови логістики з Молдовою. Схвалюємо проєкт закону щодо ратифікації міжурядової угоди про будівництво мосту через Дністер. Це ключовий елемент транспортного коридору Київ-Кишинів. Українські експортери матимуть зручний шлях до Південно-Східної Європи та збільшать обсяги експорту товарів. У контексті стимулювання експорту особливо важлива інтеграція ринків України до Європи. Цінуємо можливості, які вже маємо завдяки економічному, транспортному та митному безвізам. Наприклад, за 10 місяців дії митного безвізу в системі NCTS оформили більше 15 тисяч транзитних декларацій. Режим спільного транзиту мінімізує адміністративні витрати для бізнесу, пришвидшує оформлення митних декларацій та сприяє більш інтенсивному переміщенню товарів. Інтеграція української митниці в європейську – це прямий шлях до прозорості та зменшення можливостей для зловживань. Ми продовжуємо розбудову логістики, зокрема і для стійкості нашої економіки. Лише в січні-липні 2023 року Україна експортувала понад 40 мільйонів тонн продукції АПК та харчової промисловості. Це майже 70% від того, що ми експортували за весь 2022 рік. Це дуже важливо зараз для нашої економіки і важливо для світу. Саме тому підтримка аграріїв є і буде пріоритетом нашого уряду. Насамперед, це доступ до пільгових кредитів та до грантів. За програмою 5-7-9 в січні-липні держава видала 27,6 мільярдів гривень кредитних коштів. Загалом, за всіма кредитними програмами, 9,5 тисяч аграрних підприємств України отримали 45,5 мільярдів гривень банківських кредитів. Найбільше кредитних коштів цього року отримували на Вінниччині, Одещині та Київщині. Це дозволило вистояти багатьом фермерам та багатьом дало можливість розвиватися далі. Поряд з аграріями свою місію виконують енергетики. У розпал літа готуються до зими. Як завжди, на темі опалювального сезону маємо багато спекуляцій. Ми не збираємось применшувати загрози, ризики, виклики цього опалювального сезону, але вважаємо, що громадяни мають бути поінформовані про реальний стан справ. Що маємо станом на сьогодні? За даними Міністерства енергетики, відремонтовано 5 атомних блоків потужністю 4,4 ГВт. В ремонті ще 4 блоки потужністю 3,4 ГВт. Щодо теплових електростанцій, відремонтовано та перебувають у ремонті 24 енергоблоки, це 62% від загальної кількості, і це потужність на 4,3 ГВт. Теплоелектроцентрали, які багато де забезпечують людей теплом, відремонтовано 70%, ще 30% зараз в ремонті. Гідроелектростанції – відремонтовано та в ремонті 32 гідроагрегати або 68% від потужності, а це потужність на майже 1,8 ГВт. Всі ці дані Міненерго свідчать про те, що ремонтна компанія йде за планом.
З боку компанії «Укренерго» маємо майже 80% виконання робіт з ремонту магістральних мереж. Зокрема, високовольтні підстанції вже відновлені до рівня довоєнного стану. Формуємо багаторівневий захист для енергетичних об'єктів. Готуємося до всіх можливих сценаріїв розвитку подій, щоб уникнути найгірших. Зима буде складною, але ми маємо вистояти. Готуємо для цього все необхідне. Наостанок. Вже традиційно, майже на кожному засіданні уряду ухвалюємо рішення щодо програми швидкого відновлення, а також продовжуємо зміцнювати громади. Сьогодні уряд розподіляє 1,3 мільярди гривень дотацій для регіонів. За ці кошти місцева влада профінансує зарплати бюджетникам, оплатить комунальні послуги та здійснить інші критично необхідні видатки. Діємо злагоджено, ефективно та рішуче для захисту нашої батьківщини та її відновлення. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Україні!